Працює водієм, отримав повістку, але відмовився від мобілізації. Волинянину присудили 3 роки в'язниці. Чому обрали саме таке покарання і що тепер змінилося, розкажуть наші журналісти. За ухилення від мобілізації жителю села Звірів неподалік Луцька дали 3 роки тюрми. Але молодий чоловік хоче оскаржити такий вирок. Подав апеляцію. Мовляв, нещодавно у нього з'явилися поважні причини. Які саме, почуєте за мить. Чому хлопець відмовився ставати до лав Збройних сил? В суді першої інстанції у Ківерцях пояснював, що не прибув у пункт збору свідомо. Мовляв, немає наміру виконувати обов'язок, бо хвилюється за своє життя і хоче створити сім'ю. Працює водієм із доставки фруктів та овочів. Нема ніяких причин. Давайте вже пізніше, там наступні судові засідання, трошки вже дамо коментарі якісь. Волинянин визнав свою вину. Прокурори просили врахувати пом'якшуючу обставину – щире каяття. Але суд вирішив інакше. Суд вважає, що обвинувачений не проявив будь-яких ознак наявності у нього осуду своєї поведінки чи якогось бажання виправити ситуацію, що склалася. Натомість, на переконання суду, обвинувачений демонстрував байдужість до свого вчинку та його наслідків. Наявність волонтерського посвідчення не може свідчити про істотне зниження суспільної небезпечності діяння. Уже після вироку волинянин та його захисник принесли в апеляцію новий доказ. Мовляв, у чоловіка тепер вагома причина уникнути армії. Довідку управління соціального захисту населення Луцької районної ради. Одержує допомогу по догляду, щомісячну грошову допомогу особі, яка проживає разом з інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, який за висновком лікарської комісії медичного закладу потребує постійного стороннього догляду з 1 березня по 30 червня 2024 року. Виявляється, що тепер хлопець доглядає за своїм дядьком. То ви фактично стали доглядати за вашим дядьком з 1 березня, правильно суд розуміє? Я за ним доглядав ще раніше, але просто довідку цю зробив. І мені кожного півроку треба поновлювати цю довідку. На момент постановлення вироку, на момент вчинення інкримінованих вам дій, ви ж не отримували відповідну допомогу? Ні, не отримав. Не отримав? Не отримав. Тобто фактично це обставина, яка виникла після постановлення вироку. Як на це відреагує колегія суддів? Поки що засідання переносять, аби адвокат встиг ознайомитися із матеріалами цієї справи. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.